Нетрадиційна сексуальна орієнтація в Україні тепер в законі. Мін'юст легалізував всеукраїнську мережу геїв, лесбійок та трансгендерних людей. Тепер вони законно домагатимуться своїх прав. Якщо українські нетрадиційники тільки на початку боротьби, то шведські вже на кілька кроків попереду. Незабаром у них можуть визнати третю стать – це доробки тамтешних правозахисників. Вони з іншими західними європейцями приїхали до Кишинева повчити східних колег, як боротися з дискримінацією. Схід і захід разом, від Олени Гайван. Дружні обійми та поцілунки. Так починається зустріч делегатів. Любощі на світлинах і на малюнках. У холі інформаційні стенди. Так представники кожної країни інформують про особливості та проблеми життя людей нетрадиційної орієнтації. Плетені панчохи, хліб, рушник та сало – це український стенд. Автори – Асоціація геїв та лесбійок міста Миколаєва. Ось тут є і українське традиційне сало, і печерьовок, да, є і українські помідори. Ну і, звісно, без української горілки не обійшлося. Присутні до українського колориту виявилися небайдужими. І водочки можна, і рассольчиком можна. Марія Сундин – постійна гостя таких заходів. Марія завжди хотіла бути дівчинкою, хоча народилася хлопчиком. 20 років тому вона зробила операцію і змінила стать. Нині жінка – відома у Швеції правозахисниця. Її організація чи не найстаріша в світі серед тих, що виборюють права геїв та лесбійок. 2 роки тому завдяки їй шведська влада таки дозволила одностатеві шлюби. Та на цьому, каже Марія, вони не зупиняться. Наразі ми лобіюємо законопроект, який би дозволив на рівні існувати й третій статі. Світ бо розмаїтий, і в ньому є не лише жінки або чоловіки. Карен Бадалян з Єревана Марії заздрить. Його правозахисна організація працює лише 4-й рік. Поки вони лише намагаються протидіяти традиційним вірменським засадам суспільства. У мене на тілі 6 ножових ранень. Я дуже сильно пострадав і лежав в комі, і в больницях, і так далі. Просто ко мені підходили, навіть в магазинах, на вулиці, і сказали, якщо ти не прекратиш твою ЛГБТ-активність, то ми тебе просто вб'ємо. Гомофобія – основна проблема, бідкаються присутні. Ось кадри дворічної давнини. Представники секс-меншин з'їхалися на марш миру. Їм не вдалося навіть вийти з автобуса. Кишинівці заблокували його на кілька годин. Ледве минулося без бійки. Ми маємо право, також, як і всі люди, на то, щоб вийти на мирну маніфестацію. Уви. С первого шага, который мы начинаем, это подаем в нашу примарию заявление о том, что мы выйдем на мирную манифестацию, и мы имеем на то право, нам говорят нет. Молдовський парламент наразі розглядає законопроєкт про заборону утисків через сексуальну орієнтацію. Амстердамська поліціянтка Еллас такому дивується. Її країна серед перших у світі легалізувала взаємини одностатевих партнерів. Вже протягом 10 років у амстердамській поліції діє спеціальний підрозділ, що бореться з гомофобією. Також у нас є закон, який у 1,5 рази збільшує відповідальність за злочини, спричинені гомофобією. Закордонні правозахисники пообіцяли, такі зустрічі будуть і надалі. Обмін досвідом триватиме. Олена Гайван, Тимофій Кощій з Молдови. Програма «Вікна» СТБ.